запобігти домашньому насильству. З такою метою це питання вкотре підняли на оперативній нараді міського голови. Під час повномасштабної війни, підсумовує директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко, кількість випадків із вчиненням домашнього насильства у Франківську дуже сильно збільшилась. Воно зазвичай обумовлено кількома такими важливими речами. Це, по-перше, велика частина людей, які опинилися в складних життєвих умовах, вони інколи обмежені в пересуванні. Вони також залежать від своїх керівників матеріально чи фізично. І також інколи вони не мають до кого звернутися, і в зв'язку з цим вони потрапляють в ситуації, коли вони не можуть надати самостійно собі допомогу. Якщо у 2021 році за повідомленнями про вчинення домашнього насильства в громаді здійснено понад 1,5 виїздів, каже Віталій Матешко, то вже у 2022-му їх кількість зросла до майже 300. Також кількість сімей, які, до яких виїжджали на надання послуг, теж зросла. У 2021 році 82, у 2022 році 157. Звертаємо також увагу на кількість осіб, які теж зросли в порівнянні з 22 роком. Зокрема, у 21 році 357 сімей, яким надавали соціальні послуги. У 2022 році вже таких сімей 668. Відповідно, ця статистика говорить про велике збільшення. На повідомлення про вчинення домашнього насильства реагує спеціальна мобільна бригада. Вона виїжджає на місце, обстежує домашні умови, з'ясовує, що спричинило таку ситуацію, та спілкується із кривдником і з постраждалою особою. І пробують вирішувати цю проблему на місці. Зазвичай воно буває по-різному. Буває, що син робить насильство над своєю матір'ю, будучи наркоманом і не працюючи. Буває, що після, скажімо, якихось святкувань чоловік побив жінку, а потім через два дні вони вже помирились. Тобто ситуація буває дуже різною і по-різному. Бувають ситуації, коли вчиняють насильство над дітьми. Це вже складніша ситуація, тоді працюють вже наші служби і дуже більш глибоко працюють, залучають психологічний аналіз, намагаються зрозуміти причину, і в окремих випадках бували такі випадки, що вилучали дітей для того, щоб вирішити питання зупинки такого насильства в сім'ї. Для протидії домашньому насильству, кажуть у департаменті, застосовують цілий ряд заходів. Також окремо працюють як із жертвами, так і з кривдниками. Це терміновий заборонний припис стосовно кривдника, обмежувальний припис стосовно кривдників, також взяття на профілактичний облік кривдників та проведення з ним профілактичних робіт і направлення кривдника на проходження корекційних програм кривдників. Є такий відсоток, і деякі кривдники згоджуються на те, щоб проходити таку навчання. Також, зазначає заступник міського голови Олександр Левицький, наразі тривають роботи по створенню в громаді спеціального притулку для постраждалих від насильства. Підготували ми, Руслан Романович, за кошти комунальних, в тому числі грантодавців, і за кошти місцевого бюджету відповідне приміщення. То приміщення ми не розголошуємо, готові. У вас були представники UNFPA, були представники інших організацій, які далі продовжують з нами роботу. Я думаю, що спільно поєднавши зусилля місцевого бюджету і тих грантодавців, які є, у нас будуть інфраструктурні, інженерні облаштування цих об'єктів такі, які будуть дозволяти надавати послуги цим людям, які потраплять в скрутні життєві обставини. Якщо ви чи хтось із ваших близьких опинилися в біді, звертайтеся за номерами, які бачите зараз на екрані. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї».